редакція. Інаугурацію дивились? Так. Да. Як вам? Понравилось. А що саме сподобалось? Відкритість, можливо, іскренність. А що саме запам'яталося з того, що казав президент? Про территории понравилось, про планы его понравилось. Первая такая была речь, такого не было у нас, никогда мы не видели. Ну, не знаю, кажется, что от души человек говорит. Просто хорошая речь, популистская, конечно, но нормально. Раду распускает тоже позитивно то, что обещал, пока то и делает. Типа ему нужно так говорить было перед инаугурацией, что он там против России прям. А чому потрібно було казати? Ви вважаєте, що він так не думає? Ні, я думаю, що просто многі люди не підтримали би його, які прям патріоти України. Якщо б він прям ізначально б сказав, що ми подружимося, все буде чітко. Я торгувала цвітами при всіх президентах. А що мені, що? А то що, мій любовник чи мій муж, що може у мене змінитися щось в житті? Ну, ми всі сподіваємося на краще. І хочеться, щоб наша країна наконец-то зажила нормально, по-чоловічески, якщо йому вдасться. Честь і слава. Зараз всі обговорюють те, що там впало посвідчення. Бачили цей момент? Коли на подушці несе караульне посвідчення президента у Верховній Раді, і воно впало. Його швидко пропустили момент. Ну от є такий момент, хтось вбачає в цьому містику. Упало і упало, підняли, пішли далі. Про посвідчення, яке впало з подушки, бачили? Так, да, бачила, але я вважаю, що це ерунда все. Гораздо більш худший знак то, що чоловік, ставший президентом, не дуже добре володіє державним язиком і переходить на суржик іноді, що це гораздо худше, ніж упавше свідчення. Що запам'яталося того, що він сказав? Вірите? Вірю, звісно, вірю. А той момент... По його лицу було видно, що чоловік не вірив просто. Він же ж актор. Ну, ми всі актери. Дивились інаугурацію президента? А? Інаугурацію дивились? Інаугурацію? Звісно, дивився. Ну, як вам? Нормально все. Те, що президент звільнить багато посадовців, багато подали самі у відставку. Як ви вбачаєте, це гарний знак, чи йому буде важко працювати, тому що просто люди не захочуть з ним працювати? Ну, он в будь-якому випадку приведе своїх людей, так що це було ожидаємо, що старі або убігуть, або самі подадуть в відставку, або йдуть, так як, опять же, в його обіцяннях то, що він там їх пересаджає, хоча це все бред. Сядуть? Чиновники, які... Должны сесть. 200 чоловік вже запретили виліз з України. А хто йому буде в цьому допомагати, якщо він всіх порозпускав? Видимо, його команда, которая очень опытная, как я заметила. А в кого ви більше вірите? В команду Зеленського чи в самого президента? Я не верю вообще в то, что президент сам как человек что-то решает. Не зря же он решил просто одним днем остаться один. Понятно, что у него есть какие-то люди, которые будут ему советовать, подсказывать. А вы президент? Ну, как он говорит, да, посмотрим. Стал у нас президент, считает, что мы все президенты. Посмотрим, что он сделает, дадим ему время. Президент слуга народа? К сожалению, что показывает практика, нет. Но вообще так должно быть, да. Президент, який став в Україні, Зеленський, теж буде так же робити, як Мікі Маус. Таким же буде веселим, гарним і дарити радість людям. А поки ми збирали реакцію людей на інаугурацію та очікування від нового президента, Володимир Зеленський підписав указ про розпуск Верховної Ради та призначив дострокові парламентські вибори на 21 липня. Ось так. А ви дивились редакцію, ставте лайки та пишіть коменти. Пока! Редакція.